У продажі з'явилася яскрава новинка від австрійської компанії Lövit – бюджетний конденсаторний мікрофон LCT-040 Match. Окрім самого мікрофона у стильній чорній коробці, ви також знайдете чехол для зберігання і транспортування, вітрозахист, а також тримач для кріплення мікрофона на стійку. Незважаючи на низьку ціну, ця модель забезпечить чисту та розбірливу передачу звуку, завдяки якій прославилась лінійка LCT. При цьому спрощений ергономічний дизайн мікрофона дозволяє зручно розташувати його навіть у дуже обмеженому просторі, що ідеально підходить для маленьких студій та домашнього звукозапису. Всередині компактного металевого корпусу знаходиться спеціально розроблений капсуль з кардіоїдною спрямованістю та діафрагмою лише 17 мм, оптимізований для детальної передачі усіх нюансів звучання акустичних інструментів – від гітар та струнних до ударних та перкусії. LCT-040 Match – це чудово збалансований мікрофон з швидкою перехідною характеристикою, який здатний передати справжнє природнє звучання ваших інструментів, зводячи необхідність постобробки запису до мінімуму. Він доступний у продажі як у вигляді окремого мікрофону, так і у вигляді спеціально підібраної стереопари.